Потрібно розуміти, що ремонт енергетичних об'єктів серйозних, заміна трансформаторів, там підстанцій, тим більше там лінії електропередач, це кропітка робота з проєктуванням, з підготовчою роботою. Потім потрібно зрозуміти, зробити аудит, що виведено з ладу, що замінити, а що не потрібно. Тобто, давайте відверто скажемо, що ремонти завжди будуть відставати від того, що нам наносяться удари, тобто по інфраструктурним об'єктам. Тобто це потрібно бути собі, ну, зрозуміло всім потрібно, щоб що ми зараз діємо в режимах, і наші партнери діють в режимах такої пожарної команди, да? Пожежники, які тушать проблеми в енергетиці, там вони сталися, туди генератори повезли, там десь люди скинулися, там зробили собі, закупили собі акумулятори, там іще вихід якийсь інший знаходимо з ситуації. Тобто все робимо, що можливо, але чітко треба розуміти, що відновлення енергетичної інфраструктури може складати не просто роки, а може, ну, не десятиліття, але це серйозні об'єкти, десятиліття інколи будуються. А в нас ну, розвалені і розбиті об'єкти, які, ну, реально проєктуються навіть роками. Тому ще попереду це відновлення. Зараз головне втриматись цю зиму, щоб вистачило енергії для насосів, які качають воду, для каналізації, для електропостачання критичних об'єктів, в першу чергу, в тому числі оборонного сектору. Оце на цьому потрібно зосередитися, і влада, Укренерго, енергетичний сектор в цьому працюють, я дивлюся, на повну потужність.